Так, це спеціальний ефір на радіо НВ. Ми починаємо, будемо працювати годину з 11 до 12. Я потім поясню, чому саме до 12. Мене звуть Валерій Калниш, тож починаємо. В ці хвилини має розпочатися обмін утримуваними особами між Києвом та Ордло. Це має відбутися у сірій зоні за декілька кілометрів від пункту пропуску Майорське. Як ви почули з новин, вже автобуси з українськими, з тими людьми, яких віддає Київ, вже знаходяться на Майорському. Сам пункт, зауважу, зараз зачинений. І українським журналістам, зокрема, відмовили в акредитації на спостерігати сам процес обміну. Про це напередодні заявив спікер штабу Об'єднаних сил Віталій Саранцев. За його словами, фото і відеоматеріали безпосередньо з фактом обміну надасть апарат президента, процитую пана Саранцева. Робота преси на цьому заході не передбачена, на жаль, не будемо ні ми працювати, ні ви. Це не наше рішення, ми цей захід тільки забезпечуємо, даємо технічну допомогу, медичну охорону. Рішення приймають не в штабі ООС, а від себе додам, рішення приймає Офіс президента України. Взагалі-то узгодили дату обміну полоненими за формулою всіх встановлених. На всіх встановлених ще 24 грудня. А зокрема, сама дата 29 грудня офіційно пролунало тільки напередодні від президента Володимира Зеленського. І за даними, це відбулось в суботу. Були різні дані, скільки людей віддає Київ, скільки людей віддає Ордло. За даними, наприклад, на 26 грудня у списках від контрольованої частини України було 78 людей. Про це в нашому ефірі розповіла координатор медійної ініціативи «За права людини» Тетяна Катриченко. Тоді, за її словами, серед людей були українські військові, які потрапили в полон до бойовиків ЛДНР протягом останніх 5 років. Окрім того, зазначила вона, українській стороні можуть передати людей, які підтримували бойовиків. Давайте послухаємо. Це військовослужбовці, які потрапили в полон до представників незаконних збройних формувань. Найдавніше, майже 5 років тому, танкіст Богдан Панчушенко ще під Донецьким аеропортом і двоє спецназівців Сергій Глондер та Олександр Корінько під Дебальцево. Також вони перебувають у Донецьку, також у Луганську є двоє спецназівців Хмельницького, Іванчук і Діїв, які потрапили в полон у 17-му році. Ми маємо надію, що всі ці 5 військових опиняться на волі. Кожен день коректувались ці списки, а згодом він збільшився до 83 чоловік. Це мається на увазі, яких віддає Київ. Загалом, остання цифра на цю хвилину – 120 людей передають Києву представники невизнаної влади Донецька і Луганська. 80 віддає Київ. Найбільш резонансними фігурантами обміну стали 5 екс-беркутівців, яких обвинувачують у розстрілі людей на Інститутській в Києві 20 лютого 2014 року. Думки стосовно цього кардинально розділились. Так, адвокатська дорадча група Сімей Небесної Сотні виступила із заявами, що це неприпустимо. За інформацією радіо НВ, такою ж була позиція деяких прокурорів, зокрема тих, хто останні роки вели цю справу. Вони підкреслювали про неприпустимість зміни запобіжних заходів, враховуючи тяжкість та виключну актуальність цих злочинів, а також враховані судом процесуальні ризики про продовження запобіжних заходів. Ну, мається на увазі те, що якщо відпустити їх екс-беркутівців, вони не повернуться до суду і не отримують вирок, які планували прокурори. Ну, зокрема, також вважалась і думка позиції потерпілих. В свою чергу адвокат Валентин Рибін
у коментарі Радіо НВ сказав, що українська сторона ще 24 грудня намагалась викреслити беркутівців зі списка на обмін. Давайте почуємо його. Є мої підзахисні в списках. Обмін готується. Я сподіваюся, що він пройде. Ну, в связи з определеними обстоятельствами я взяв на себе обов'язок не коментувати обмін до того, як він пройде. Нам потрібно побути поки в тишині. Повірте, там дуже непроста ситуація з цим обміном. Це дійсно мало місце, і Україна дійсно виключала їх 24-го числа із списків на обмін. Там проводилися определені процедури. В активну фазу подій навколо беркутівців перейшли в п'ятницю. Тоді генеральний прокурор Руслан Рябошапка замінив групу прокурорів у справі беркутівців. Відповідний лист надійшов до Київського апеляційного суду. Після короткої перерви суд вирішив допустити нових прокурорів, які, як мені здається, були не так принципово налаштовані, як попередні. І загалом вночі була змінена міра пресечення, так? До них і події вже перейшли до СІЗО. Ірина Лопатіна, журналістка Радіо НВ, зараз з нами в студії. Доброго дня. Доброго дня. Поговоримо, що відбулося після того, як суд вирішив змінити міру. Що було далі? Ну, по-перше, в самому суді ми бачили, що люди скандували якісь такі образи на це рішення загалом. Що відбулося в СІЗО, де ти знаходилась поруч з Лук'янівським СІЗО? Давайте я трошки почну дещо за іншого. Безпосередньо я би хотіла сказати, що у суді знаходилися два експерти. Це Сергій Тамтура та Олександр Маринченко. Коли їм вже змінили запобіжний захід, безпосередньо люди також там намагалися заблокувати, аби їх вивезли з зали з судової зали і взагалі з апеляційного суду. Було навіть невелика штовханина, але все ж таки їх вивезли в невідомому напрямку. А стосовно СІЗО, відразу скажу, що декотрі активісти із закликом приходити під СІЗО, аби не випустити трьох екс-беркутовців, які знаходились в Лук'янівському СІЗО, вже ця заява з'явилася о 7 вечора. Нагадаю, що у СІЗО під арештом перебували три людини. Це Павло Аброськін, Олег Янішевський та Сергій Зінченко. О сьомій вечора з'явився цей заклик. Безпосередньо близько 9-ї, коли ще не було заяви та рішення суду щодо зміни запобіжного заходу їм, вже там зібралося кілька десятків людей, вже безпосередньо навіть блокували виїзд кількох автівок, які виїжджали з СІЗО. Я була свідком невеликої такої штовханини із людьми, безпосередньо співробітників СІЗО та активістів. Вони навіть домоглися, аби їх допустили до цих автівок. І щоб не провокувати конфлікт, співробітники СІЗО відкривали ці автівки, автозаки, і безпосередньо активісти перевіряли, хто там є, чи вони пусті, і так далі. Вже о пів на десяту, коли пролунало рішення суду, що все, змінено захід, почали більш активно сходитися люди, і там за годину приблизно вже було кілька сотень людей. Проте, я відразу хочу сказати, що Лук'янське СІЗО – це дуже велика установа щодо площі. Там кілька гектарів землі вона займає, і там немає тільки одного виїзду. Ну, там їх декілька. Там приблизно 10-12 виїздів, тільки виїздів. Тому активісти відразу вони розбулись на групи і почали там ходити, моніторити, хто заїжджає, що там проїхали. В мене питання. Активісти намагались блокувати виїзди. Так. Чому? Що саме їх не задовольнило? Чого вони вимагали? З якою метою вони намагались не допустити вивозу колишніх беркутівців на обмін?
А вони вимагали, щоб вони залишилися тут, і безпосередньо, щоб їх український суд, безпосередньо, щоб вони дочекалися вироку. А це основна мета, і безпосередньо основна мета, про яку вони заявляли, хоча б протриматися 29 грудня, не дати їм виїхати, аби вони не пройшли цей обмін, угу, який наразі ось розпочнеться. Що було сьогодні вранці? Ти була і там вранці, чи побільшало людей, чи, можливо, з'явились якісь відомі люди, якщо не з'явились, це теж... Безпосередньо вночі до пів на першу було доволі багато правоохоронців. Приїхали 4 броньованих крази із представниками Нацгвардії, поліції. Там було там відомі люди, ну, наприклад, Сергій Притула там туди приїхав, який також був одним із тих, хто закликав людей під'їжджати під СІЗО. А безпосередньо зранку, відразу хочу сказати, що був створений певний чат, такий таємний серед тих, хто ніс варту під СІЗО, де люди обмінювалися інформацією, хто заїжджає, з яких виходів, куди треба прибігти і так далі. Вже зранку, на жаль, людей поменшало. І безпосередньо, ну, наприклад, де я загалом перебувала біля центрального виїзду, то коли я там повернулася о 7 ранку, я там побачила буквально там 10, ну аж 15 людей, і там ще там біля десятка журналістів. Щодо чуток, які були вже, відразу хочу сказати, що ось ця лава, там певно, що кілька сот правоохоронців, які були, опів на першу, вони стояли таким блоком на центральному вході, опів на першу вони всі різко пішли. Uh-huh. Без команди, без нічого. В радіоперехваті, там активісти також займалися радіоперехватом, і там вони сказали, що просто була команда повертатися на базу. Ніяких більше команд не було. Вже зранку, коли я спілкувалася з активістами, інформація була, вона двояка, різна інформація була. З одних джерел активісти говорили, що сказали, що екс-беркутівців вивезли ще опів на першу вночі. Uh-huh. А інша інформація була про те, що, ну, наприклад, на 4-ту ранку від безпосередньо в'язнів, які знаходяться в СІЗО, була інформація про те, що вони там досі перебувають. Угу. Зрозуміло. Все, що, ну, ми можемо здогадуватись, але мені здається, ті люди, ті колишні беркутівці вже на обміні. І зараз можна побачити, як автобуси, десь так, 6 автобусів з тими людьми, яких обмінюють. Там зараз знаходиться Валерія Лутковська. Вже йде верифікація. Почався, як я казав, сам обмін як такий. Вже так, перевіряють документи. Там знаходяться представники ОБСЄ. Там знаходяться представники Червоного Хреста. До речі, саме вони мали верифікувати тих, хто знаходиться на окупованій території на обмін, хто знаходиться тут. Нагадаю, що з початку бойових дій на Донбасі Червоний Хрест не допускали ані до СІЗО, ані до місць утримання на окупованій частині. Зараз ми зробимо паузу, будуть новини, і ми продовжимо. Це спеціальний ефір на Радіо НВ. Так, це спеціальний ефір на Радіо НВ. Ми говоримо про обмін утримуваними особами, що зараз відбувається. Автобуси знаходяться по різні боки. Група автобусів з тими, кого віддає Київ, зараз на КПВ Майорське. Це десь 5-6 автобусів. А така ж колона стоїть з іншого боку в районі Горловки. А там знаходяться люди, яких віддають Києву. Ми вже поговорили трохи про колишніх беркутівців. Наразі немає інформації, чи знаходяться вони в автобусах, які відправляються з КПВВ Майорське.
Ну, додам, що це не єдині люди, стосовно яких були, скажімо так, суперечки стосовно того, чи віддавати їх, чи не віддавати їх. Ось зараз, до речі, на твіттері Офісу Президента України з'явилась новина, я процитую, у Донецькій області на КПВВ Майорське розпочався процес звільнення утримуваних осіб. Кінець цитати. Так от, стосовно не беркутів, скажімо так, є декілька справ, які самі по собі вони розгортались в останні дні. Загалом з п'ятниці в різних судах країни тривали термінові судові засідання, під час яких змінювали запобіжні заходи, поспішно виносили вироки, декому з колонії вивозили засуджених, які йшли на обмін. Ну, зокрема, візьмемо Маріуполь. Там в п'ятницю жовтневий суд змінив запобіжний захід 4 підозрюваним, які підозрювалися у справі про захоплення будівлі Маріупольського міського відділку міліції. Це відбувалося ще у травні 2014 року. Їх відпустили з-під варти під особисті зобов'язання, повідомляли місцеві ЗМІ. Зокрема, ці підозрювані написали заяви з проханням включити їх до списку на обмін. Це 4 людини. Вони обвинувачувались в участі у незаконному збройному формуванні «Восток». Це терористична організація ДНР. Вони зі зброєю в руках приймали участь у захопленні райвідділку. І під час цього нападу загинуло 6 осіб, 11 було поранено. Крім того, цю групу з 4 осіб підозрюють у скоєнні умисного вбивства мешканця Маріуполя. Вони також пограбували його, забрали там трохи більше ніж 60 тисяч гривень. Загалом ця справа слухалась з 2015 року. Ще одна така контроверсивна, якщо можна так сказати, фігура, це Максим Бутрименко. Його пов'язують з організацією розстрілу українських військових на Донбасі. І він також, його звільняли в процесі підготовки до обміну. Він обвинувачений в організації розстрілу 2 груп 3-го полку спецназу, українського спецназу, десантників. Це відбулось 29 липня 2014 року. Він був засуджений на 8 років за статтею фінансування тероризму. Ну, саме про нього кажуть, що це він навів, назвемо так, військові сили невизнаних ЛДНР, в результаті чого загинуло 10 десантників. Ну, про Беркут ми поговорили. Наразі ми чекаємо, що, можливо, включиться до нас Сергій Горбатюк. А також ми пробуємо набирати Валерію Лутковську, представницю України в ТКГ. Що ще можна додати про ці події? Є, це вже в Одесі відбувалось звільнення, а ні, в Дніпрі, ще було в Дніпрі. Загалом, якщо подивитись, ну, в мене там куча талмудів стосовно цього обміну, і загалом є така тенденція, немає, зокрема, в списку на обмін представників кримських татар. Загалом їх немає. Взагалі-то десь 20 осіб, це тими, якими опікувалась в Донецькій області,
5 в Луганській області, там далі у Львівській області були суди, там 3 особи звідти поїхали на обмін. В Дніпрі також були звільнені з під варти Дар'я Мастікашева, яку підозрювали у державній зраді. І також звільнили іншого підозрюваного, там Олександра Каратая. Суд затвердив угоду про визнання провини в обмін на звільнення за відбуття без конфіскації майна та припинення кримінального провадження. В чому підозрювали Мастікашеву та Каратая? Вони підозрювалися у вчиненні злочинів, спрямованих на шкоду, це я цитую, на шкоду суверенітету та інформаційній безпеці України. Їх звинувачували у тому, що у 2017 році вони організували виїзд до Росії колишніх українських військових, учасників бойових дій, під приводом роботи на будівельних об'єктах. І, як вважає обвинувачення, у Росії колишніх бійців мали використовувати у диверсіях, які були зрежисовані російськими спецслужбами. Я повернусь все ж таки до колишніх беркутівців. Справа в тому, що, ну, розуміючи весь резонанс цієї події, Генеральна прокуратура почала якось коментувати. Ну, почнемо з того, що вже з'явилося сьогодні вранці, після того, як стало відомо, що беркутівці так йдуть на обмін, то Генеральна прокуратура заявила, що до продовження суду над ними, і вони зобов'язані будуть прибувати за першим викликом. У разі приховування, то якщо вони не будуть з'являтись, хоча я вірю, що будуть з'являтись на суди, так ось, якщо вони не будуть з'являтись в судах, то можливе прийняття рішення щодо проведення заочного кримінального засудження. Я процитую повідомлення з сайту Генеральної прокуратури, воно з'явилось в суботу ввечері після вже рішення судів. Цитую, після зміни обвинуваченим запобіжного заходу судовий розгляд буде продовжено, а вони будуть зобов'язані виконувати покладені судом обов'язки, зокрема прибувати за першим викликом суду. Окремо коментував цю подію головний військовий прокурор Віктор Чумак. Він поясняв думку стосовно цього обміну наступним чином. Цитую його допис у Фейсбуці. Мені за останні 24 години тегали сотню разів. Поясню свою думку. Не може бути абсолютної чистоти в політико-правових рішеннях в умовах неоголошеної війни. Тільки сильні люди спроможні приймати непопулярні рішення. Нам, як нації, треба навчитись любити своїх дітей більше, ніж ненавидити своїх ворогів. Це не мої слова, це сказала Голда Меїр. Згадайте історію Гілада Шаліта. Історія Гілада Шаліта – це коли одного ізраїльського бійця змінили на сотню підозрюваних у тероризмі палестинців. Так? А коли ми готувались до цього ефіру, ми так теж згадали цю історію і зрозуміли, що тут я завдячую Ігорю Азадовському, який продюсер цього ефіру, він дуже таку доречну думку сказав, що Україна зараз знаходиться якраз в позиції Палестини. Тому що Росії для того, аби знайти нових бранців, яких можна міняти на злочинців, як виявилось, людей, які скоїли злочин, в результаті яких загинули люди. Так ось Росії достатньо зайти в якусь там кримське село, взяти 10 людей, і ось у них вже є обмінний фонд. Точно так же неконтрольовані бойовики можуть взяти кого завгодно на з тих 4 мільйонів людей, які живуть зараз на окупованій території, і ось
будь ласка, вам обмінний фонд для звільнення злочинців, які відмітились на контрольованій території України. Загалом історія з беркутівцями – це незрозуміло ще з ось якого боку. Якщо Росія, а це Росія вимагала беркутівців, наполягає на тому, то можна зрозуміти тих людей, які кажуть, що якщо ми міняємо тих, хто приймав участь у бойових діях з того чи іншого боку, тут логіка є. Де логіка в тому, що люди, які приймали участь в розстрілі на Майдані, яке вони мають відношення до подій на Донбасі, тут логіки немає, окрім того, що Росія так безпосередньо визнає свою участь в цьому процесі, в стрілянині на Майдані в лютому 2014 року. Це вже і про історію, це вже про з'ясування відносин не в цьому році, а загалом. Тобто виходить, що Росія так замітає сліди своєї участі в історичних подіях, і в результаті яких ми отримали десятки поранені і вбитих. Тому тут не зрозуміло, що відбувається. Для мене ще одним таким викликом незрозумілим є позиція по харківським затриманим, про що йде мова. Напередодні обміну Росія, я цитую, принципово, ось вони таке слово використовували, вимагала включити в список на обмін обвинувачених у теракті в Харкові. Про це, зокрема, повідомив прокурор Володимир Лимар під час засідання Фрунзенського суду у Харкові. І він попросив суд відпустити з-під варти трьох обвинувачених у теракті в Харкові біля Палацу спорту, який відбувся у 2015 році. Тоді, я нагадаю, була взорвана МОН-100 міна. В результаті цього вибуху загинуло 4 людини. Наскільки я пам'ятаю, один школяр, один студент, один активіст і просто пересічний громадянин. Так ось цих трьох людей, а це Сергій Башликов, Володимир Дворніков і Віктор Тетюцький, теж віддали на обмін. Перед тим слід зауважити, що прокурор заявив, що наполягає на довічному ув'язненні для всіх обвинувачених, і рішення суду було саме таке. Але потім він попросив про зміну запобіжного заходу в межах обміну. На цьому зробимо паузу, новини і продовжимо. Так, продовжуємо програму. І зараз з нами на зв'язку дуже цікава і знакова людина. Це Валентина Бучок. Пані Бучок була в пліну. І повернулася під час минулого такого останнього великого обміну в 2017 році. Пані Валентина, вітаю вас. Так, це я. Добрий день. Пані Валентина, якщо можна, спочатку я хотів би, щоб ви нагадали слухачам нашу історію, як ви опинились в полоні, що там відбувалося, як ви повернулись на Україну. Так, я так коротенько. Я ж жителька міста Донецьк, там працювала, і, в общем, я там жила, у місті Донецьку. І коли почалась війна, коли Росія на нас напала у 2014 році, то я осталася у місті Донецьку, бо я там працювала, у ДТЕКу. ДТЕК все керівництво вивів, а нас, простих роботників, так він там нас і залишив. Ми там і працювали. І ось одного дня, це було 3 лютого 2017 року, я йшла по вулиці до керівництва свого підприємства на вулицю
Постишева, 99. Йшла по вулиці Челюскінців, і мене там схопив за руку невідомий мені раніше чоловік. Я хочу ще додати, що я ніколи не скривала своєї проукраїнської позиції. Для мене Донець був завжди Україною. Він мене схопив за руку, тому що в мене в руці був телефон. Визвав поліцію, казав, що це я щось там фотографую біля дома, біля будинку Челюскінців 121. Він мені казав, що там дуже відома людина була підірвана ДРГ України. Я навіть здивувалася. А то був Моторила. Да, Моторила. Да, да, да. Моторила, бо він для мене ніякий не комбат, він для мене бандит. Який прийшов у мій город тут встановлювати свої правила. Ну і так я опинилася. Визвали поліцію, тамтешню, так названу поліцію, відвезли мене в поліцію. Потім я була півтора місяці в концтаборі ізоляція по вулиці Світлого Путі 4. От, за те, що я відмовилася там працювати, мене перевели в СІЗО. Там знущалися, ну це вже таке, всі вже знають, мабуть, як там дуже вміють це робити. Пане Валентино, ви можете прояснити загалом ситуацію, як відбувався ваш обмін, як формувалися ті списки, що відбувається з людьми, які знаходяться там, і коли хтось з'ясовує, що його будуть міняти, а когось не будуть міняти. Як це загалом відбувається? Як взагалі формуються ці списки? За яким принципом? Так, ну я розкажу про себе, бо про інших я не знаю, як воно там було. Те, що буде обмін, це я узнала по телебаченню, який був в камері. У нас в камері був телевізор. Звісно, там йшли тільки російські передачі, і була там така передача, як 60 хвилин. І там дуже відомий був наш журналіст Рома Цимбалюк, я йому дуже дякую. Я коли його бачила, то в мене були тільки сльози. І ось із цього, що там відбувало на цьому телебаченні 60 хвилин, читала між строк, як говорять. Якщо росіяни там кричали і бризгали слюною, то я думала, що це добре. В Україні, мабуть, щось робиться дуже добре. От. І ну, там теж було сказано, що буде обмін. Отак я узнала, що буде обмін. Але коли, теж було сказано, до Різдва. А як вас збирали, як вивозили, чи берете ви речі? Так? Ще до того, як вже було сказано, що буде великий обмін, ось, я скажу такі речі. У мене не було зв'язку з рідними аж до серпня місяця, а забрали мене у лютому. До серпня я не могла нікому повідомити, де і що я. Хоча вже тоді родичі ходили в ОБСЄ, родичі. Це була моя невістка, яка оставалася в окупованому Донецьку під свій страх і ризик. От. І у серпні місяці я так з'єдналася з одним адвокатом, українським адвокатом, який мене трошки консультував. І наказав, щоб оця невістка моя пішла у це СІЗО і взяла довідку, що я там знаходжу. Ця довідка, мабуть, і зіграла дуже ключову річ. Тому що, коли в Мінську заходили питання, що такої в них немає, вони ж мене не підтверджували, то коли привезли цю довідку, то вже було, мабуть, незручно їм казати, що в мене там нема. Ну так, звичайно. Отак це було вирішено таке питання. І то потім я ще передала їхнє так зване обвинувачення дуже гарному чоловіку, який приїхав туди у зал засідання суду і швидко вийшов. Таке було кіно. Зрозуміло. А взагалі, як вас вивозили, як перевозили? Як 25 грудня, десь у годині 10 вечора, відкриваються двері камери.
І нас з Галиною Гайовою, яка сиділа теж зі мною, яка була рік і два місяці на ізоляції, і перед самим обміном її привезли вже в СІЗО. Ось, і нас з нею визвали пофамільно. З нами сиділа ще третя жінка, Гончарова Тетяна. Її чомусь не назвали, що вона теж з нами йде на обмін. От нас позвали туди до адміністрації цієї СІЗО, щоб ми написали заяву, що ми ніяких претензій не маємо до цих адміністрації. Mm-hmm. Що нам там було видано і постільна білизна, і якісь там другі речі, таке-сяке. Нічого цього не було, але ми написали, що так було. Mm-hmm. От, і чому ми хочемо переїхати в Україну? Я писала, що у мене вся рідня знаходиться на території України. Я нічого не забула в цьому ДНРі. Ось так це було 25 грудня, і потім нас ще сфотографували і казали, щоб 27 грудня десь у 7:30 ранку ми повинні були бути вже готові, щоб на виїхати. Ось, ми поскладали з Гайовою Галиною усі речі. Майже всі речі, які там були, ми там поставили. Ми нічого з собою практично не брали, бо воно все таке смердюче, вонюче, і воно нам не потрібне. Ми знали, що ми як перейдемо вже цю границю на вільну Україну, то у нас все буде нове, нове життя і ніякої згадки про той жах. Угу. Ось. І оце ми всіми кульочками, відкривається камера, мабуть, було о 7:20, десь так. Ось, і нас повели в адміністративне здання туди, у цьому СІЗО. І почалися там, вони там записували якісь документи, справка, довідка про звільнення, навіть не про звільнення, а про те, що нас Захарченко помили, кажеться, ще 22 грудня 2017 року. Угу. Я кажу, що ми тут робили 5 днів ще в СІЗО, чому нас не відпустили? Ну це таке вже. Ну, так. Зрозуміло. Дякую дуже, дякую, що знайшли час. Всього вам найкращого і прийміть побажання від нашої станції з прийдешніми святами. Дякую. Валентина Бучок була з нами зараз на зв'язку. Це та людина, яку винувачували в вбивстві Мотороли, яка відсиділа 11 місяців в полонії, яка повернулась на територію, контрольовану українською владою у 2017 році. А зараз ми намагаємось зв'язатись з Сергієм Горбатюком. Нагадаю, Сергій Горбатюк, колишній керівник спеціального департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Пане Сергію, давайте, у нас не дуже багато часу, 9 хвилин. По-перше, чи це нормальна практика, чи стикались ви з тим, що колишніх беркутівців вимагали до обміну, і російська сторона або сторона ОРДЛО вписувала їх в список на обмін українських полонених? Офіційно, це перше. Чутки були в 17-му році про те, що вони включені в списки на обмін. Якщо пам'ятаєте, тоді Савченко Надія оприлюднила якісь списки невідомого походження, але де були зазначені троє беркутівців. Але як офіційна там позиція РФ чи офіційна інформація, яку до нас доводило керівництво ГПУ, такого не було раніше. Угу. І ви спостерігали за судовим процесом, який відбувався напередодні, і коли фактично так, змінили? І як вам позиція прокурорів? Як ви можете її прокоментувати загалом, це рішення віддати беркутівців на обмін? Ну, прокурори, які були до зміни їх, то в Цудинський, Сіманов, Іванов, вони дотримувалися якраз позиції закону, вимог кримінально-процесуального кодексу і заперечували обґрунтовано проти зміни запобіжного заходу. А після цього вони були змінені генеральним прокурором. Підстав законних для зміни не було. І таке свавільне рішення генерального прокурора, воно містить ознаки злочину втручання в діяльність слідчого прокурора
передбачено статтею 343 Кримінального кодексу. Тобто, і на це треба реагувати, щоб дійсно, якщо ми хочемо мати незалежних прокурорів. А ті, хто прийшли на зміну, ну, це вже складно назвати прокурорами, тому що вони фактично і позиції не висловили, вони підтримали рішення, яке районний суд прийняв, вважають його обґрунтованим, водночас зачитали лист генерального прокурора про те, що є необхідність обміну. Ну, в КПК це не передбачено. Прокурор зобов'язаний дотримуватись вимог Кримінального процесуального кодексу. І коли він їх умисно порушує і посилається на вказівку генерального прокурора, ну, то він не прокурор. В цьому випадку, я не знаю, як він там назвати там. Зрозуміло. Ну, за нашу інформацію, зараз ми отримали інформацію від наших колег в Майорську. Вже там вони, ці 5 беркутівців, знаходяться. От. Зараз вже починається обмін, починають люди виходити з одних автобусів з сумками, переходити в інші автобуси, коментарів вони не дають. Сергій Горбатюк зараз з нами на зв'язку. Пане Сергію, а чи залишились ще представники Беркуту в Україні? Чи це були останні люди, які обвинувачувались в розстрілі людей на Майдані? Ні, є, звичайно, під винувачені під судом, але вже всім фактично змінений запобіжний захід тримання під вартою на там особисте зобов'язання. Останній ось був командир роти Харківського Беркуту, влітку йому змінили, але вони наразі ще залишались на території країни. Там командир Львівського Беркуту, Харківського батальйону, тобто вони перебувають, суди відбуваються, але з цим рішенням, це фактично не рішення суду виглядає, тобто це рішення президента, яке виконав генеральний прокурор і суд незалежні, начебто, які мали би бути. І воно є дуже шкідливим, тому що прийнято до винесення вироку, до завершення слухань у справі. І та робота шестирічна слідчих прокурорів, та робота і потерпілих, та і адвокатів – на завершальному етапі залишилося, ну, десь до півроку слухань, і знищити цю всю роботу і залишити суспільство без відповіді на те, хто стріляв, хто винен у вбивствах 20 лютого. Ну, як на мене, це, м'яко кажучи, дуже неправильно. Пане Сергію, після би вироку, прийняття там помилування і так далі, то ми розуміємо, там воля президента і необхідність спасіння наших людей там, але до винесення вироку це, ну, виглядає просто знищенням фактично розслідування. Пане Сергію, я чув, загалом і ви, скоріш за все, чули, ті, хто захищає це рішення і президента, і Генеральної прокуратури видати беркутівців на обмін, а вони закидають, що 6 років йшло розслідування, був час за ці 6 років і звинуватити, і посадити, і винести вирок. Що ви відповідаєте, коли вам таке кажуть, що ви за ці 6 років нічого не зробили для того, аби понесли покарання? Говорю загальними фразами, то мені так. Там нічого відповідати. Тобто я не це кажу, що це загальні бажання собі якісь бали там політичні заробити. Коли ми говоримо про конкретику, наприклад, 20 лютого розслідування, то перші двоє підозрюваних були через рік, в 15 лютому 15 направлені до суду, обвинувальний акт. Ще через рік ще троє, тобто 16-го. З того часу, з квітня об'єднаній справі, з квітня 16-го року, тобто через 2 роки після вбивств, вже почався суд об'єднаний. І якщо хтось слідкує за тим судом, то бачить 2 рази в тиждень ці 3 роки чи 3,5 роки відбувалися судові засідання. І кожен, хто слідкує за цим, може побачити, який величезний об'єм матеріалів. Тобто це тільки 128 потерпілих, це сотні свідків, це сотні томів матеріалів провадження були опрацьовані. І знову ж таки, якщо і говорити про те, що це могло би бути швидше, то це якраз залежить від очільників держави, щоб і забезпечити можливість суддям, щоб було більше суддів, щоб вони були не перевантажені на такою кількістю справ, що суддя розглядає все десятки справ одночасно. Зрозуміло. Пане Сергію, в мене буде останнє питання. Яким вам бачиться перспектива цієї справи, по якій 5 беркутівців зараз віддали на
обмін. Що далі буде з цією справою? Ну, бачите, у нас, я про це казав теж неодноразово, що дуже важливо, щоб очільники правоохоронних органів і держави, щоб вони були зацікавлені в тому розслідуванні, створювали умови. Тому що інакше це імітація, а не розслідування. А їхні дії на сьогоднішній день підтвердили, що їм абсолютно, як мінімум, наплювати на результати розслідування, очікувати повноцінних якісних результатів не приходиться. А саме головне, що немає вже довіри і до правоохоронної системи, і до суду, тобто і до прокуратури, тому що ми бачимо, що приймаються рішення за вказівками, тобто чи за необхідністю якихось політичної доцільності. І ми не знаємо, який спосіб надачі цих вказівок, хто там з Офісу Президента, з адміністрації, там, чи дзвонить голові суду, чи генеральному прокурору, в який спосіб дає ці вказівки, і в яких ситуаціях вони дають такі вказівки, що треба приймати те чи інше рішення. І таким самим під будь-який вирок в нашій країні ставиться під сумнів, чи не було дзвінка з Офісу Генпрокурора, чи дзвінка там з Офісу Президента, тому що тут була якась політична необхідність і важлива для України, і вони пояснили, і тут людину або засудили, або звільнили. Зрозуміло. Дякую дуже, що знайшли час. Сергій Горбатьов був з нами на зв'язку, колишній начальник управління спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури. Саме це управління займалося розслідуванням справ на Майдані. На цьому спецефір переходить в режим новин. Слухайте, йде обмін. Костянтин Лінчевський буде повідомляти вам головні події.